Іра, ти знаєш, коли ми застосовуємо do, а коли ми застосовуємо make? Ні, розкажи, будь ласка. Дивись, ми кажемо make, коли ми створюємо щось з нуля. Просто от щось, що не було, і тепер воно є. А do ми кажемо, коли ми якусь повторювальну дію фізичну робимо. Давай спробуємо. Наприклад, я готую сніданок. I make breakfast. Perfect, супер. Давай таке. Наприклад, я роблю домашнє завдання. I do my homework. Окей, супер, ідеально. Я роблю каву. I do coffee. Ні, чекай. Кави ж не було, по суті. Було якесь там зерно, ще щось, вода, це дитин, молоко, і ти його повністю зробила з нуля. То як ти скажеш? Зрозуміло, тоді правильно I make coffee. Так, супер. Давай ще. Я роблю вправи. I do exercises. Perfect.